Буковинська лучниця Лідія Січенікова стартувала на Олімпіаді 2020. Вона єдина спортсменка, яка представляє нашу область на міжнародних іграх. Цього разу змагання проходять у Токіо. Нині у столиці Японії відбулося їх урочисте відкриття. Тим часом чернівчани долучилися до всеукраїнської церемонії підняття олімпійського прапора. Він замайорів над Соборною площею, як символ підтримки українських спортсменів на Олімпійських іграх. Для присутніх виступили гімнасти, а Михайло Косташ, чоловік Лідії Січеннікової, показав майстер-клас із стрільби з лука. Хочу сказати, що це дійсно дуже важливо. Я, будучи учасником трьох Олімпійських ігор, завжди відчував цю підтримку. І для спортсменів це дуже має велике значення. Ми, поспілкувавшись з нашими олімпійцями, прийняли рішення, що буде піднімати прапор учасники Олімпійських ігор. Це Микола Лабовський та Тетяна Дорохова.